Привіт, друзі! Сьогодні сталася така ситуація, що сервіси Google оновилися і декілька додатків не працюють. Ми написали пост в соцмережах, де запитали у своїх користувачів, які на даний момент проблеми і як вони вирішили. Найпоширеніша проблема – це не працюють Viber, Google Пошук, Пошта, а також інші сервіси. Найбільш дієвий спосіб уже був в мережі, ми його запостили, написали, як можна вирішити дану ситуацію. Це є додаток System WebView. Як пишуть наші підписники, декому допомагало оновлення його, декому видалення або просто відключення. Показуємо, як це робити. Заходимо в додатки або приложення, налаштування програм або керування. Деякі програми можуть не відображатися, тому потрібно натиснути на три крапки і показати всі додатки, навіть системні. Вводимо веб, показує Android WebView. І тут ми бачимо сам додаток. Буде показуватися оновлення останнє, якщо воно було вчора, позавчора. Ми видаляємо або очищаємо дані та кеш. Якщо не допоможе, то повністю видаляємо додаток. І потім через Play Market його знову встановлюємо. Якщо у вас буде працювати без цього додатку, можна залишити так. Це поки що єдине рішення в роботі сервісів. Якщо вам допомогло або щось не допомогло, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал. До побачення!